Словесна перепалка між старшими по будинках спалахнула в міській раді після чергового засідання виконкому. З-поміж кількох десятків питань на ньому розглядали і подання прокурора міста Вінниці стосовно діяльності ТОВ ЖЕУ. Висловити своє ставлення до організації на засідання прийшли і старші по будинках. Їх слухала Ірина Дідух. На засіданні виконкому люди прийшли з вимогою скасувати рішення міськради про обслуговування їхніх будинків комерційною структурою ТОВ ЖЕО та взагалі ліквідувати його як таке, начебто тарифи завищені та й належних послуг його працівники не надають. Знайшли неточності в договорі, відповідно є й протест прокуратури. Вказаним рішенням виконавчого комітету Вінницької міської ради зобов'язано департамент житлового господарства Вінницької міської ради до 01.02.13 укласти з ТОВ ЖЕО договір про передачу в господарське віддання. Визнають вони четвертим пунктом цього рішення ТОВ ЖЕО виконавцем з управління, а передають господарське віддання. На засіданні виконкому протест розглянули та частково задовольнили. Було внесено скасований пункт номер 1, яким передбачалось укладення договору про передачу господарське віддання ТОВ ЖЕО. Цей пункт скасований. І рішення 25. Тобто так, як передбачено в протесті прокуратури? Сьогодні... Частково ми його задовольнили. Прокуратура вимагала скасування в цілому рішення за основу. Ми його задовольнили частково. Скасували пункт номер 1 і пункт номер 4. Що було в четвертому? В четвертому пункті було передбачено передача управління, обслуговування і господарське віддання. І пунктом номер 2 сьогоднішнє рішення було надано доручення департаменту житлового господарства укласти договір про передачу на обслуговування житлового фонду. Спостерігали за розмовою невдоволених та представники міської ради і старші по будинках, в яких до ТОВ ЖЕО жодних претензій. Кажуть, все залежить від самих мешканців. Ви просто боїтесь взяти відповідальність за свій дім. Я не боюсь взяти відповідальність за свій дім, розумієте? Не боюсь. Я беру відповідальність за свій дім, і він у мене в нормальному стані. Ну так візьміть ще раз відповідальність за свій дім, зробіть ОСББ, потім перейдіть на ГЕ. З ким? При переході на ОСББ людям робиться ремонт. Вам зробить ремонт, ви візьмете відповідальність за свій дім і все. Елементарно, розумієте? Зробити наш дім, в якому вже 20 чоловік, 20 чоловік. Перемучують весь город. Вот и все. Этот дом, знаете, дом надо уложить туда полмиллиона. У меня, у меня намного меньше ушло все сделать, поверьте. Это почти 200 тысяч, надо с людей собрать. Какой-то ВСБП. А за чей счет вы планируете? А раньше за чей счет делали? Да раньше был Советский Союз, мы живем в независимой Украине, люди добрые, опомнитесь. Представники активних громад переконані, якщо мешканці висоток хочуть жити в чистоті й комфорті, повинні дбати про це, в тому числі й фінансово. Тоді на завищені тарифи нарікати не доведеться. Я вам скажу чесно, у мене, коли всі роботи виконувалися, у мене в графіки собівартості було 6-7 тисяч. Сьогоднішній, от я брав вчора, у мене 1200, позапрошли 1800. Тобто всі роботи виконуються, тобто собівартість падає. Якщо роботи виконуються, звісно, вам ніхто безплатно не буде делать, люди добрые. Вы где живете? Вам бесплатно что делать? Вы приходите в магазин, бесплатно покупаете, кушать себе? Нет. Невдоволені клієнти ЖЕО вимагають, аби послуги у їхніх будинках замовлялись і виконувались лише працівниками ЖЕКу. Ті ж, кого робота товариства влаштовує, запропонували прийти до них і переконатись проблем, які б не вирішувались, не існує. Готові надати цьому документальні підтвердження. Ірина Дідух, Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».